Ось така невеличка несподіванка, як сказала тільки що в нашій студії, до нас завітала хто? Тетяна Курочкіна, наш дизайнер, наш художник-декоратор, наша колега вже з гордістю про це можу казати. Доброго ранку, Танюша. Ну що ж, пропоную нашим телеглядачам і тобі ну, сьогодні навчитись робити гарні дуже сніжинки, які пістрять, я б сказала, на лентах, на стрічках наших соцмереж. І це ось такі сніжинки-балерини. Mm. Дуже багато про них кажуть, але ніхто ніяк не покаже, як їх робити. І сьогодні про це нам розкажеш ти. Так, насамперед нам знадобиться звичайна бумага, а четвертого формату – ножиці і карандаш. Mm-hmm. Це все, що нам знадобиться для цього. Спочатку потрібно намалювати насамперед балеринку. Я покажу, як це робити. А я хочу сказати, що можна навіть роздрукувати балерину для так. тих, у кого не такі гарні здібності щодо малювання, як у тебе. Ось так, простими насамперед рухами. Нам не потрібно виявляти в неї там якісь дрібненькі деталі моменти. Нам не так. потрібні. Ми просто указуємо, де у нас ручки, ножки. Талію обов'язково. Угу. Отож, на яку ми пізніше, чому талію, тому що ми будемо одягати на неї спідничку. Угу. Танюша, а ось у мене питання. Ми зараз так. малюємо білосніжну балеринку. Ми можемо абсолютно різнокольорову зробити. Абсолютно гірлянду. Різнокольорову. Ви можете зробити і у якихось двох кольорах або більше. Угу. Це не залежить від... Тобто це залежить саме від вас. Ось таким чином ми її малюємо. У нас вже є готова наша вирізана балеринка. І я хочу показати надалі, як саме робити спідничку. Тому що це такий дуже цікавий момент. Ми беремо звичайний листок А4 формату і складаємо його ось таким чином. Я показую нашим спочатку робимо квадратик. Так. Нам потрібно насамперед зробити квадрат. Його ми вирізаємо. Так, ми його обрізаємо, залишок ось цей ми прибираємо. Ой. Відлетіла наша спідничка. Так, ну це ж балеринка. Танюша, а ось у мене питання. Можна так. зробити одну гарненьку сніжинку-балеринку, а можна зробити цілу гірлянду. Так. Як дизайнер, твої поради, якого кольору обрати на новорічну ніч гірлянду з балеринок і взагалі якого розміру, яка кількість необхідна? Я б рекомендувала вибирати один постійний основний колір, ще якийсь додаючий. Тобто це може бути білий та додаток до нього синій або червоний і обрати пігмент це срібло або золото. Угу. Показую надалі нашим телеглядачам, це дуже важливий момент, ми складаємо надалі наш листок ось таким чином. Угу. Такий мені конвертик. Одразу стало цікаво конвертик, який тут у нас кутик, скільки необхідно це, відступити? Це потрібно робити на глаз, угу, на око. На око, я хочу сказати, так. І щоб у нас просто щоб таких... кінчики виходили. Так, три кінчики. І ось таким чином ми обрізаємо. Обрізаємо, робимо на півколо, це саме вже форма нашої майбутньої займи спіднички. Займи забираємо. Так. І обрізаємо якийсь такий цікавенький краєчок. Тобто вона ж повинна бути або хвиляста, або якась... Робимо рубчики. Так. Ось таким чином. Зробили невеличкі такі штахетки на нашій спідничці. Так. Можете трошки так прикладати і дивитись, наскільки вона довга. Якщо ви хочете робити міні-спідничку, так, то потрібно обрізати ще більше. Якщо, звісно ж, ви хочете більш, можливо, ажурну, але довгу, то нам потрібно залишати більше. Угу. У нас буде класична спідничка. Так. Ми вирізаємо ось тут такі ще трошки візеруночки. Але ми не торкаємося з цього краєчка, який... Ми можемо збоку. Його насамперед торкатися, але ми сьогодні робимо з тобою так. Угу. Тобто вирізати можна, як душа як побажає? Заманеться. Це дуже нагадує сніжинки, які ми вирізали, які ми робили вже у наших майстер-класах. Але, наскільки я бачу, відрізняється техніка складання самої так. сніжинки. І ще дуже важливий момент, зараз ми будемо вирізати саме отвір для нашої майбутньої талії. Угу. Яким має бути отвір для того, щоб вона не злізла, не сповзла? Тому що, як дівчина, ти розумієш, якщо спідничка велика у талії, то це вже проблема. Я рекомендую відрізати, приміряти. Якщо не буде вистачати, то можна у будь-який момент це вирішити. Ми вирізали, і я думаю, що наша спідничка
А ось у мене виникло питання, чи можна зробити декілька шарів таких спідничок, одну на другу і зробити велику ашу? Звісно ж, ми навіть можемо зараз поекспериментувати. Далі, ось у нас же є отвір. Який він буде по формі, це досить неважливо, тому що наша спідничка взагалі-то буде виглядати такими волнами, і воно не має значення. Просовуємо ніжки. Так, ми починаємо з того, що ми просовуємо ніжки і трішечки складаємо нашу половинку. Тепер я зрозуміла, чому вона не буде падати. Обережненько, ось так. Сюди ми можемо прикріпити, ми можемо поодиноко їх, а ми можемо робити гірлянду. Звичайна біла нитка на звичайний скотч. І наша балеринка буде ось так от двигатись у повітрі. Краще, звісно ж, якщо ми хочемо, щоб балерина мала рівний кут, чіпляти її ось за випадаючий лікоть. Але поза у балерини може бути інакше. Тому там вже потрібно дивитись, за яку саме частинку потрібно чіпляти нитку. Тобто можна і ручки по-іншому намалювати, і ніжки якось грайливо. Так. І додати ще декілька шарів, звісно ж, нашої спіднички ми можемо. А в мене питання, чи можемо ми чимось ще оздобити саму балеринку, можливо, якоюсь аплікацією, додати їй якийсь бантик, як щось у ручки? По-перше, ми можемо на спідничку. Ми можемо на ній малювати, можемо чіпляти стрази, пір'ячка. Це може бути звичайний дощик. Можемо оздобити дощиком, яким ми прикрашаємо нашу ялинку. І вона буде яскрава і новорічна. Так, і вона буде сяяти, вирізнятись. Окрім того, що ви можете зробити її ще іншого кольору, білий обирається з того прикладу, що зараз зима і сніг, і ми робимо таких біленьких балеринок. Але якщо у вас тематично ялинка, допустимо, що вона у декількох кольорах, то ви можете балеринок також зробити, виходячи з того, якого у вас кольору ялинка. Так. Дякую тобі, Танюша. Дійсно, гарненька балеринка. Я взяла собі на замітку таку ідею. Думаю, що сьогодні вже в моїй квартирі, в моїй кімнаті буде дуже багато різнокольорових, яскравих, ось таких тендітних балеринок. Хотілося б сказати, що вони просто дивовижно виглядають навпроти вікон. Тобто можна до гірляндочки приціпити, так, і будуть ще й вогниками горіти. Ще ж, Танюша, дякую тобі. Хочу сказати, що балеринки, вони ж мають танцювати.